тут, тому він біжить сюди. Дашка прийшла сказати вам привіт. Зараз вам покажу. Так, підемо ще до Бузьки, скажемо їй привіт. Бузька! Бузька сьогодні не виходила, мабуть, все-таки погода, погода трішечки тяжкувата була. Поки вона зараз такий вітерець, зараз вже розвіюється, можливо. Я бачу все так же, бачу оце така якась хмара пилова. Бузька почула, що ми говоримо, і йде до нас. Хочу показати, що є роса. Це говорить про те, що дощу не буде. Ну, ми бачимо, що дощу не буде. Так, хочу показати вам таку чудову крапельку отут. А ну, бачу. Так, напишіть, чи ви бачите. Бачите, яка чудова крапелька роси. А тут як багато її. Не дивлячись на те, що прийшла пилова хмара, роса є. Ну, вона не така, як люди показували, що все-таки поки до нас дійшло, то воно на землю посідало. Бузька, іди до нас. Я зву Бусю, друзі, хто зі мною є, приєднуйтеся. Ми зараз. Зараз я вам хочу, я прохожу і хочу показати, зробила такий м'ячик з Бусі. І це ми будемо з внуком грати в теніс. У нас такий буде тенісний, ну, не, звичайно, тенісний м'ячик для початківців. Для початківців це для мене. Буся, ти де? Покажись нам. Буська, пішла гуляти вже. Зараз подивимось. Ну, давайте, оскільки Буся пішла, значить, я прийшла і хочу показати вам зараз квіточки. Що у нас уже є? У нас проліски. Дашка зі мною все рівно тут допомагає нам. Ні, нюхати не хоче, тому що тут... Я хоч і випрала його трішечки, але все рівно Бусею пахне. Проліски. Дашка. Це мені Дашка підбиває. Відійди трішечки. Відійди. Їй подобається, коли я її чухаю, глажу. Все, давай ми підемо трішки далі. Далі я покажу на... Не підбивай мені, будь ласка. Ніяк. Я ж так ось тримаю, щоб вона мене... А це... Ну все, давай. Зараз хочу показати вам цю красу. Проліски уже відцвітають. Це ехінацея. Скоро будемо пити чай. Чай з ехінацеї пити дуже корисно, він підтримує імунітет. Імунітет ми підтримуємо всіма травками з водички і з всіма нашими чаями з наших квіточок, але, звичайно ж, і зарядка, і загартування, і купання, оце все також і фізичні нагрузки. Я Ленчику пообіцяла, я монтую, готую. Моя гімнастика, я так і назву, моя гімнастика. Так, друзі, троянди. Троянди у нас уже ось такі. Напишіть, які у вас. Бачите уже, яка гілочка? Ну, дуже жарко, дуже миттєво якась оця піднялася температура. І тому це, звичайно, не добре для рослинок, тому що воно пішло все миттєво. Квітнути, рости. Кажуть, все, що занадто, ти не здраво. Давай відійди так, і покажу вам цю жовту троянду. Ту, що ми посадили. Нарешті вона вже ось така чудова. Красива і чудова. Дашка зі мною все рівно ходить. Так, дуже красива ось. Мені подобається цей тюльпан.